допоки вони захищають і відвоюють незалежність України. Вони забезпечують надійний тил для наших солдатів. І тил цей кулінарний. Парафіяни церкви преподобного Іови Почаєвського, що в мікрорайоні Озерна, озброївшись качалками, ножами та іншим кухонним приладдям, взялися готувати провізію для подільських бійців. Ми будемо сьогодні ліпити вареники, пельмені, робимо олів'є, робимо вінегрет. Це просто багато-багато відер, тому що одних вареників нам треба на 8 точок. Це ми хочемо хоча б по 2 відра, це вже 16 відер, плюс олів'є, плюс пельмені. Пані Наталя Полтавченко не з чуток знає, що таке військова справа. Жінка – колишній військовослужбовець, тому й вирішила долучитись до приготування українських страв. Каже, їх секретний інгредієнт – любов. Якщо ми зігріємо їх теплом своїх сердець, хоча частинкою, і це вже вони почують домашнє тепло наше, то от ми вкладаємо свою душу. Як і Наталя Полтавченко, парафіянка Любов Романівна неодноразово допомагала військовослужбовцям, здебільшого матеріально. Проте цього разу жінка вирішила власноруч готувати страви для бійців. Ми хочемо цю їжу, їх якось підтримати, нагодувати, щоб вони відчули якийсь родинний затишок, щоб згадали про свої сім'ї, раді чого і раді кого вони там стоять і кого вони там захищають. Прийшли сюди для того, щоб допомогти нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим дорогим, любимим. Ми дуже їх любимо і дуже їх чекаємо. І хочемо, щоб для них було такого делікатесу. До речі, це не перша допомога, яку надали парафіяни церкви. Жінки щиро вірять у силу молитви, тому кожного богослужіння моляться за здоров'я тих, хто зараз на фронті. Ми молимося за тих, хто зараз захищає нашу рідну Україну, наш край. Молимося за тих, хто вийшов у вічність, за загиблих воїнів. І, по-друге, звичайно, і матеріальне. Матеріальне – це не кошти ми передаємо, але і форму купляли, і надаємо, допомагали воїнам, які є в госпіталі нашому, в шпиталі Хмельницькому. Також продукція. Продукція по можливості, що можемо і от і сьогодні вареники ліпимо, і салати робимо. І, звичайно, і консервацію різну передавали, передавали різні солодощі. У найближчих планах парафіян – приготувати святкову їжу до Великодня. Отець Ярослав каже, хочуть передати солдатам і крашенки, і ті продукти, які не вживали під час посту. Дарина Денисенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.